То мороз, то сонце. Різка зміна температури – це ідеальні умови для утворення бурульок. Їх кожного дня на дахах будинків з'являється все більше. Інспектори столиці щоденно перевіряють вулиці та виписують протоколи за порушення. Наші журналісти відправились в один з рейдів разом з контролерами міста. Що з цього вийшло, дивимось. Знайомтесь, це Олексій, інспектор з благоустрою. Кожного дня він обходить вулиці Києва із портфелем у руках у пошуках небезпечних ділянок. Сьогодні довго блукати не довелося, відразу бачимо будинок із величезними бурульками. Отже, виписуємо припис. Порушень побачили ще за двома адресами. З приписами прямуємо до ЖЕКу. В їх приміщенні карантин, попереджувальні документи приймають через віконце. Тільки ж сьогодні вишка буде, і ви тут зіб'єте ці бурулі? Сьогодні, після двох у нас вишка. Після другої години зіб'єте, так? На те, щоб позбутись бурульок, ЖЕК має лише одну добу. Якщо зробити цього вони не встигнуть, будуть вимушені сплатити штраф до 1700 гривень. Збивати людяну небезпеку повинні балансоутримувачі будинків. Звісно ж, не самотужки, залізаючи на дах із лопатами. Ліквідація бурульок – справа рук спеціальних бригад, що мають страхувальну техніку та відповідне обладнання. Таких служб у Києві не так вже й багато, зізнаються експерти. Тому, ймовірно, доведеться чекати на бригаду. Адже це таке явище сезонне, і тримати такий штат людей, альпіністів, не є таким першочерговим завданням. А поки громадяни чекатимуть на прибуття автовишок, задача комунальників – не гаяти час, а огородити небезпечну ділянку червоною стрічкою. До речі, на майбутнє її можна не знімати, адже за таких погодних умов бурульки з'являтимуться знову і знову. З вами ніколи такого не трапляли, що падала бурулька поряд чи там? Було. Позавчора на кислізі було. Ну, хорошо, я просто внимаю. Я прежде чем идти под зданиями, я немножко стараюсь метра два. Не тільки дивитись вгору, а ще й не наближатись до дахів менше за 3 метри, радить влада міста. Почули тріск згори, в жодному разі не піднімайте голову, а швидко притисніться до стіни. Не залишайте і свою автівку у таку погоду біля небезпечних споруд або дерев. А якщо ви побачили страшну загрозу у вигляді неочищених бурульок і хочете повідомити про це, зверніться до контактного центру Києва 1551. Між іншим, за такою ж назвою існує і мобільний додаток. Ви можете завантажити собі в телефон, він оперативно попадає в контактний центр, вони направляють його на відповідальну особу. Відповідальна особа розписує на балансоутримувача. Балансоутримувач повинен негайно відреагувати. Пам'ятайте, надсилаючи повідомлення про загрозу, яку помітили, ви не лише швидко зв'язуєтесь із відповідальними за прибирання, а й робите київські вулиці безпечнішими. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут». Їхні батьки все життя важко пропрацювали у колгоспах, за що держава їм видала 3 паї. Проте тепер сестри не можуть отримати компенсацію з орендної плати земельних ділянок від дочірнього підприємства «Лугове». Фірма постійно переносить день видачі коштів та бідкається, що і сама зараз не має грошей. Ба більше, власниця ділянок не може отримати примірники договорів, а юрист родини не знаходить цих угод у Державному реєстрі прав на нерухоме майно. Чому розголос у ЗМІ став для 3 сестер чи не єдиним виходом? Подробиці далі. Тільки не бери його так, просто тримай. Тільки довг. А чому ж довг мені не виплатили, скажіть, будь ласка? І ще ж довг, ви ж пам'ятаєте, за минулий рік мені не виплатили. Я вам ще раз кажу, ми зараз виплатили за цей рік, за прошлий. То Ігор Володимирович ж подавав мене. Такі з'ясування стосунків для Валентини Сергіївни стали вже звичною справою. Землі, які вона успадкувала від батьків, орендує дочірнє підприємство ДП «Лугове». Проте грошей за оренду батьківської землі Валентина не могла дочекатись протягом років. Господ розпався і розподіляли ці всі землі, ділили. І на тих людей, які працювали в колгоспі, на них там виділяли по 3 з лишнім гектара землі. Ці виділили паї. І на батька, і на матір.
Оригінали актів на землю батько і мати сестер отримали у 1995 році. В актах прописано, що родина володіє 4 ділянками, які розкидані по всій території колишнього колгоспу. Через незручне розташування родина землею тоді не користувалась. А на початку 2000-х ділянки, які належали батькові та матері сестер, почали обробляти сільськогосподарська компанія. Багато людей тоді з орендарями заключили договори. На місці там люди, які жили, типу підписували договори, типу заключали. От, а дехто не цього не робив. Тому що люди сиділи там, старики, у хаті, але вони, люди, навіть які не пооформляли цю землю, не договори оренди не поукладали, і все одно вони цю землю обробляли, просіяли, продавали. Батьки сестер тоді жодних угод про оренду не оформляли, бо були хворими і майже не виходили з хати. А жінки вже приїхали до столиці, тому землею не займалися. Родина розповідає, бізнесмени завжди користувались тим, що в селах живуть літні люди, які майже нічого не розуміють в документах. Після смерті батьків сестри вирішили успадкувати землю та отримати хоч якусь компенсацію. Після смерті матері ми вирішили, три сестри, що хай спадщину приймає наша молодша сестра. Ще один сертифікат на землю жінка отримала у спадщину від тітки. Тоді молодша сестра Валентина з'явилась керівником дочірнього підприємства «Луговий» і розповіла про наміри оформляти спадщину. Її запевнили, що після того, як вона зможе підписати всі договори, вона отримуватиме оренду плату за землю. Валентина подала документи про реєстрацію, втім нічого особливо не змінилося. Вже четвертий рік жінці обіцяють виплатити компенсацію та видати оригінали договору. Я з ними живьом зустрічалася, з усіма. Всі ці люди посилають, вибачте, направляють, не посилають, тому що іменно так воно і є, так і є. Я вже їх стала посилати. Один до іншого. Оця книжечка в мене була вся списана. Відтак Валентину Сергіївну перенаправляли в головний офіс в Києві, а з Києва назад у ДП «Лугове». Ба більше, юрист родини з'ясував, що тільки один з трьох договорів зареєстрований у Державному реєстрі прав на нерухоме майно. Оригінали угод Валентина теж не може отримати, оскільки в ДП «Лугове» скаржиться на те, що фізично не вистачає часу на всіх. Протягом 3 років боротьби сестер за компенсацію там змінювалось керівництво. І новий директор начебто заявив про безлад у документації. Коли ж у фірмі почули, що жінка має намір звертатись у ЗМІ, гроші за один рік таки виплатили. Проте спочатку у списках на виплату прізвища Валентини не було. Зараз підіймають слухавку лише в тому випадку, якщо телефонувати з невідомого номера. У дочірньому підприємстві «Лугове» цю ситуацію телеканалу «Правда тут» прокоментували так. Вона вчора отримала кошти. Так, вона нам сказала, що кошти отримала тільки за один рік, здається, за 2020. За 2019, зараз трохи проблеми в господарстві, вона получить трошки пізніше. Журналісти «Правди тут» і надалі стежитимуть за розвитком цієї історії, аби три сестри нарешті отримали повну компенсацію за батьківську землю. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». Відсутність електроенергії, брак питної води та десятки переохолоджень. В американському штаті Техас мільйони людей продовжують потерпати від аномальних морозів та потужного снігового шторму. Негода забрала життя уже декількох десятків осіб. Білий Дім оголосив про надзвичайну ситуацію на території штату. Більше подробиць дивіться далі. Мільйони мешканців американських штатів вже декілька днів потерпають від небувалої негоди. Мешканці Техасу вже 4-ту добу поспіль залишаються без світла та тепла. У кількох містах штату перебої електроенергії спровокували аварії на водоочисних станціях, тож люди залишаються і без питної води. Я проснулася від того, що нас затопило. І тепер я не розумію, як з цим впоратися. За ці дні десятки міст побили температурні рекорди. Зокрема, в Лінкольні зафіксували 35 градусів нижче нуля. Наслідок чого на заводах з виробництва природного газу вийшло з ладу обладнання. Температура в деяких будинках американців сягнула позначки нижче нуля. Через це всередині помешкань подекуди потріскалися труби. Аби дістати хоч трішки води, люди почали розтоплювати сніг. Somebody pipes burst upstairs. Y'all, look at the fucking water! Сьогодні холодно, сніжно, і моя голова не мита. Через аномально низьку температуру для американських штатів вже загинуло щонайменше 40 людей. Сюди також відносять випадки переохолодження, отруєння чадним газом та жертв ДТП через негоду. Зокрема, у районі Х'юстона одна сім'я загинула від чадного газу, коли їх машина працювала на холостому ходу в гаражі. Ще одна родина загинула в пожежі при спробах зігрітися. Вони скористалися несправним каміном. Білий Дім оголосив про надзвичайну ситуацію в Техасі. На черзі перебувають ще декілька міст. Намагаємося проїхати серед цього туману і снігу.
Аби якось рятуватися, місцеві обмінюються із сусідами харчами та водою, адже черги біля супермаркетів великі, однак їжа там продається в обмеженій кількості. Та поки одні намагаються врятуватися, інші відверто нажитися на мешканцях. Ціни на готельні номери в Техасі перевалили за $1000 за одну ніч. Також різко пішли вгору ціни на воду у пляшках. За ніч вартість стає вищою більше ніж 3 рази. Схожа ситуація із пальним, втім нині більша частина автозаправних станцій закрита. Швидко виїхати не вдасться. Можете купити лише 4,5 літри бензину у годину. Тим часом влада Техасу повідомляє, що робить все можливе, аби відновити постачання енергії, тепла та води. Останні кілька днів були непростими, але з кожною годиною ми відновлюємо потужність та воду для сімей по всьому Техасу. Ми робимо все можливе, щоб вирішити цю проблему, і держава продовжує розміщувати ресурси та персонал по всьому штаті. Техасцям слід продовжувати вживати належних запобіжних заходів і дотримуватися місцевих вказівок, щоб залишатися в безпеці та в теплі. Тим часом експерти порахували, що негода, яка обрушилася на Сполучені Штати, може завдати збитків економіці на суму понад $3 мільярди. Новини, правда, тут. «Укрпошта» за консультативної допомоги Міністерства оборони України та сухопутних військ ЗСУ ще у минулому році займалася розробкою поштових марок під назвою «Збройні сили України. Сухопутні війська». Презентацію цього випуску марок було заплановано на 23 лютого. Вибір дати керівництву «Укрпошти» не погоджувало з Міноборони та ЗСУ, а дарма. Чому через це розгорівся скандал та хто назвав це тролінгом? Деталі – далі у сюжеті. Міноборони і «Укрпошта» посварилися через дату випуску нової серії марок. Поштові марки під назвою «Збройні сили України. Сухопутні війська» розроблялися ще у минулому році. А до візуального оформлення марок були залучені Міноборони та Збройні сили України. І ось, коли все готово, «Укрпошта» оголошує презентацію на 23 лютого. Це викликало неабияке обурення серед військових. На сайті Міноборони вже зробили офіційну заяву проти обрання цієї дати презентації. Це рішення керівництва «Укрпошти» не погоджувалося з Міноборони та Збройними силами України. У оборонному відомстві дотримуються думки, що 23 лютого пов'язане з кривавим терором початку 20-го століття та сучасною агресією РФ проти України. Україна вже давно викреслила з календаря неукраїнське свято 23 лютого. У наших воїнів з'явилось своє – День захисника України, яке відзначається 14 жовтня. Саме 23 лютого держава-агресор, що веде війну проти України, відзначає День захисника вітчизни. На думку оборонних відомств, випускати марки, присвячені українській армії, у цей день неприпустимо. У свою чергу, голова «Укрпошти» пояснив такий вибір дати. По-перше, це гарний привід нагадати, що час перегортати сторінку історії і пишатись новою українською армією. І так, це тонкий тролінг сусідів, які, я впевнений, показали б цю марку. По-друге, я дійсно хотів привернути увагу до нашої армії і розумів, що запуск в будь-яку іншу дату буде непомічений. Експеримент вдався на 100%. Тролінг, на жаль, зрозуміли не всі. Ціною власного ім'я та репутації голові «Укрпошти» вдалося привернути увагу до випуску марок. Вже відомо, що презентацію серії марок, присвячених українській армії, таки перенесли на 14 березня – День українського добровольця. Сьогодні ж ввели в обіг марку, присвячену Героям Небесної Сотні. Вона входить у серію марок Нагороди України, що складається з 11 марок із зображенням найвищих відзнак. Аліна Гирюшта, новини, правда тут. Сьогодні у столиці стартувала всесвітня тиха акція «Ангели пам'яті», приурочена до Дня Героїв Небесної Сотні. Тисячі паперових витинанок ангелів прикрасили дерева. Так вшанували загиблих українців, які відстоювали своє право на гідність. Як невелика київська ініціатива переросла в акцію світового масштабу? Далі у сюжеті. 8-й раз українці збираються разом, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Невелика київська ініціатива «Ангели пам'яті» за роки перетворилась на масштабну всенародну акцію шани і любові. До акції долучилися сотні українських міст, містечок, сіл. І цьогоріч акція стала всесвітньою, тому що від Австралії до Сполучених Штатів і від Норвегії до Південноафриканської Республіки українські громади включилися в акцію «Ангели пам'яті». В Україні акція також прийшла у Львові, в Одесі, у Івано-Франківську, в Чернівцях, у Сєвєродонецьку, в Авдіївці, у Тернополі та ряді інших українських міст. Ініціатор заходу Анжеліка Рудницька впевнена, що акція стала певною ниточкою пам'яті, яка не повинна перериватися. Я і на Майдані була, але так сталося, що саме у ці страшні дні мене в Україні не було. І коли ти цілу ніч дивишся на тому CNN, як цей Майдан звужується, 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 і ти, ну,
ти нічого не можеш зробити, і це просто жах. Для мене ця тема дуже близька і важлива. Коли, власне, все відбулось, я була однією з волонтерів, психологів, психотерапевтів, які працювали з родинами Небесної Сотні. Наші побратими тут загинули, наші, з якими ми стояли. Щороку в такі болючі, холодні для нашої країни дні вулиці міст та сіл заповнюються охочими почепити ветинанки паперових ангелів, які тепер символізують душі не лише Небесної Сотні, а й тисяч загиблих на сході України. Коли ми починали акцію, то йшлося про Небесну Сотню, і важливо було, щоб було не менше 100 ангелів. Але сьогодні, коли в Україні за українську державність, свободу, в війні загинули десятки тисяч людей, то не дивно, що ангелів тепер стало так багато. Учасники не стримують емоції, люди згадують тогочасні події зі сльозами на очах та гордістю за подвиги полеглих, що боролися за свій народ. Олена Козубовська, Олег Стойчик, новини «Правда тут».